Вітаю вас, це виборчий округ. Проєкт покликаний налагодити якісний діалог між народним депутатом та його безпосереднім виборцем, а також надати аналіз професійної діяльності депутата. Сьогодні ми говоримо про одномандатний виборчий округ номер 79. Це місто Енергодар, Васильівка, Васильівський, Кам'янко-Дніпровський, Великобілозерський та частина Оріхівського району. Саме тут, на позачергових парламентських виборах 2019 року, перемогла Юлія Яцик. За даними офіційного сайту ЦВК, в одномандатному виборчому окрузі номер 79 проживає 166 тисяч виборців. Територія округу – це Енергодар, який славиться найбільшою атомною електростанцією в Європі, Васильівський район, відомий національним парком та Васильівською садибою, Кам'янко-Дніпровським та Великобілозерським районами, що спеціалізуються на аграрному виробництві. На позачергових парламентських виборах 2019-го право представляти їхні інтереси у Верховній Раді здобула Юлія Яцик. Пані Юлія, доброго дня. Вітаю вас на виборчому окрузі. Перш ніж почати нашу розмову, я поясню вам регламент нашої програми. У вас є 5 хвилин для того, щоб прозвітувати. Потім ми перейдемо до блоку запитань від мене, експертів та виборців вашого округу. Але для початку розкажемо нашим глядачам про вас докладніше. Юлія Яцик, фракція «Слуга народу». Народилась 14 серпня 1979 року в місті Васильівка Запорізької області. Закінчила Європейський університет, спеціаліст з міжнародної економіки та господарського і корпоративного права. Також Запорізький юридичний інститут здобула кваліфікацію спеціаліста з кримінального права. З 2002 по 2006 роки працювала у Головному управлінні Державної інспекції з контролю за цінами в Запорізькій області. У 2006-2008 роках директорка юридичного департаменту інформаційно-технічного центру АТП. З 2008 по 2011 заступниця голови правління з правових питань Запорізького заводу «Перетворювач». У 2011-2018 роках генеральна директорка юридичної фірми «Діксі». У липні 2019-го була обрана народною депутаткою України за 79-м виборчим округом від партії «Слуга народу». Працює у складі Комітету з питань правоохоронної діяльності. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій, за 2018 рік Юлія Яцик задекларувала 27 611 гривень – заробітна плата, отримана за основним місцем роботи. 35 850 гривень – страхові виплати, страхова компанія «Оранта Січ». 27 тисяч 30 гривень – дохід від відчуження цінних паперів та корпоративних прав. 60 гривень – дивіденди. Серед грошових активів задекларовано 360 тисяч гривень та 20 тисяч доларів – готівкові кошти. У власності депутатки знаходяться житловий будинок 83,7 квадратних метри, земельна ділянка 551 квадратний метр, квартира 57,15 квадратних метри, нежитлове приміщення 37,2 квадратних метри. Два автомобілі – Mitsubishi Outlander 2005 року випуску та BMW X5 2015 року випуску. 65 акцій акціонерного товариства «Житомиробленерго». Корпоративні права на адвокатське бюро «Адвокатська компанія Юлія Яцик». За час роботи у Верховній Раді України 9-го скликання з 29.08 по 19.11 Юлія Яцик подала 3 законопроекти та 5 поправок. На відміну від 8-го скликання Верховної Ради України, у 9-му скликанні сайт Верховної Ради України не надає інформацію щодо індивідуальної відвідуваності народних депутатів. За інформацією громадянської мережі «Опора», станом на 19.11.2019 року депутатка відвідала 97% пленарних засідань. За даними інформаційно-аналітичного порталу «Слово і діло», станом на 19 листопада 2019 року рівень відповідальності народної депутатки – 3%. Всього було дано 33 обіцянки, одна обіцянка виконана, 32 знаходяться у процесі виконання. Отже, зараз ви можете розказати, що ви досягли під час цієї сесії Верховної Ради України. Я скерувала декілька законопроєктів, які вносять зміни до закону зберігання пального з наступного року.
для тих суб'єктів господарювання, які використовують пальне у власних, ну, для власних потреб, потрібно отримувати ліцензію на таку діяльність, оскільки фактично вони не здійснюють діяльність зберігання або там продажу пального, то, на мою думку, потрібно для них зробити виключення. Тому я з колективом являюсь ініціатором такого законопроекту. З нашого регіону співавтором виступає Володимир Кальцев і, наскільки я пам'ятаю, Євген Шевченко. Крім того, я скерувала законопроект, який обмежує необхідність участі колегіальної участі суддів при розгляду кримінальних проваджень, які розглядаються судами в першій інстанції і за які передбачена відповідальність понад 12 років. Це зменшить навантаження на суди і це надасть можливість більш швидко розглядати справи в судах першої інстанції, оскільки у нас значний брак фахових суддів, то на цей час сформувати ті трійки, а тим більше скоригувати графік розгляду таких справ, вкрай складно. Це призводить до завантаження судів і тривалого кількарічного розгляду навіть в першій інстанції справ. Пані Юля, а вище перераховані законопроекти, які ви саме подавали або були в співавторстві, коли вони запрацюють? Річ в тім, що ці законопроекти спочатку реєструються, встановлюється 10-денний строк для подання альтернативних законопроєктів. Кожен з депутатів Верховної Ради може подати у цей строк. І розглядаються ці законопроекти після того, як вони будуть винесені регламентним комітетом до розгляду в Верховній Раді для підготовки у першому читанні. І лише потім вони пройдуть процедуру розгляду в комітетах, друге читання, прийняття, підписання. В цьому блоці, пані Юлія, ми з вами поговоримо про вашу законотворчу діяльність. Нагадую, що на відповідь на кожне запитання у вас є 1 хвилина 20 секунд. Як ви відноситеся, як ви ставитеся до так званої формули Штайнмайєра, яку узгодили під час тристоронньої контактної групи 1 жовтня у Мінську? Чи згодні ви з її положеннями? Двояке у мене таке ставлення до цієї формули, оскільки, як будь-який з жителів України, які вже втомилися від війни, я очікую від неї миру, да, реалізації програми миру. Я очікую якогось позитивного такого вирішення проблеми цього конфлікту. Як людина, яка знає іншу сторону проблеми, як волонтер, який надавав допомогу воїнам АТО, нашим воїнам АТО. Я розумію їх занепокоєння у тому розведенні військ, оскільки дійсно Росія показала себе як країна-агресор, якій складно довіряти у цій ситуації. І, на превеликий жаль, ось ці випадки поновлення якихось збройних конфліктів або військових дій на території розведення військ, вони мають місце і вони в тій чи іншій мірі ставлять під сумнів реальність намірів Російської Федерації щодо мирного розв'язання конфлікту. Крім того, є у мене й певні сумніви щодо легітимності проведення виборів на цій території, оскільки пройшло вже багато часу від початку цього конфлікту, і ті проукраїнсько налаштовані громадяни України вже виїхали з тих територій. Тобто ви вважаєте, що не треба там проводити вибори? Треба залишати якусь військову адміністрацію? Або... Ні, я не вважаю, що не треба їх проводити. Я вважаю, що потрібно, можливо, поставити якісь запобіжники і дати можливість громадянам, переселенцям реалізувати своє виборче право на території України, реалізувати цю програму виборів і для тих осіб, які вже виїхали, які вже зареєструвалися за іншим місцем помешкання. Залучення європейських спостерігачів, залучення до вирішення цього питання представників Європи, оскільки, напевно, вони є тим запобіжником для Російської Федерації у вигляді санкцій, у вигляді інших дій для
неперетинання тієї червоної лінії, як скажімо так. 13 листопада цього року Верховна Рада України проголосувала у першому читанні за відкриття ринку обігу земель сільськогосподарського призначення. На відміну від більшості членів вашої фракції, ви утримались при голосуванні. Чому? Я зрозуміла, що це питання не на часі. Чому не на часі? Тому що у нас не закінчена реформа децентралізації. У нас лише на певному етапі завершення формування територіальних громад, а в перспективі їх укрупнення, в перспективі укрупнення районів. А у зв'язку з цим і від цього випливає і передача земель державної комунальної власності до таких громад, а вона не здійснена. Друга причина – це невідповідність в певних випадках відомостей, які містяться в паперових носіях, в паперових документів, в державних актах про право власності на землю, в свідоцтвах, ті інформації, які містяться в державних реєстрах. І таку інвентаризацію і такий аудит земель потрібно здійснювати і приводити у відповідність інформацію, яка міститься в ДЗК. Бо має місце і накладення меж, і невідповідність власників. Тобто багато помилок, які пов'язані з не зовсім сумлінною діяльністю посадових осіб Державного земельного кадастру. Ринок землі як явище. Нехай всі реформи пройдуть, можна сказати, досконало. Ринок землі як явище. Ви підтримуєте в Україні чи ні? Я підтримую можливість і необхідність реалізувати своє право власності у тій чи інший спосіб. Право власності, користування, розпорядження своїм майном, в тому числі земельною ділянкою, для фізичних осіб, власників таких земельних ділянок. Я виступаю проти допуску до ринку землі іноземців у будь-який спосіб, юридичних осіб, оскільки ми декриміналізували 205 статтю, яка передбачає відповідальність за фіктивне підприємництво. Тобто той запобіжник, якщо ми реєструємо юридичну особу без наміру здійснювати сільськогосподарську діяльність, а виключно для викупу землі, ось цей запобіжник знівельований, 205-та. Тобто в такі юридичні особи можуть входити до складу і іноземці, і особи без громадянства, і таке інше. До того, як громадяни України не скористаються своїм правом на безкоштовну приватизацію, відкривати ринок землі, я вважаю за неможливе, бо це порушення їх конституційних прав. У своїй передвиборчій програмі, яка опублікована на сайті ЦВК, ви зазначали, що на державному рівні контролюватимете вирішення питання реконструкції гідротехнічних споруд, захисту від підтоплення міста Кам'янка-Дніпровська, селище Водяне та селище Велика Знам'янка. Про які гідротехнічні споруди йде мова? Для розвитку річкового і морського судноплавства торгового було підвищення рівень води для того, щоб організувати для одного з підприємств, яке займається зберіганням зерна і подальшому експортом зерна, було підвищення рівень води для того, щоб надати можливість цим баржам, цим грузовим суднам скористатися річковим сполученням. Це привело до підтоплення ґрунтовими водами житлових будинків, які знаходяться поряд. І це дуже велика проблема. На жаль, це підприємство, я не буду називати його, воно на вході воно реалізувало своє право, там зобов'язання якісь певні, але в подальшому воно не приймає участь у фінансуванні, наприклад, насосних систем по відкачуванню води. Воно не приймає участь у реалізації програм державних і місцевих програм, які допомагають мешканцям справитися з цією проблемою. Там було модернізовано насосну станцію, яка відкачувала цю воду, проте чи то технічна документація була розроблена неправильно, чи то
те обладнання, яке було поставлено, не відповідало вимогам. Однак одна з насосних станцій там вийшла з ладу. Тому під час однієї з робочих зустрічей у нас в облдержадміністрації я підіймала це питання. Є навіть розроблена програма державна, яка залучає і кошти місцевого бюджету, і державного бюджету для того, щоб підтримувати ці насосні станції в належному стані. Однак я не бачу, що це є вирішенням проблеми. Для того, щоб ефективно реалізувати цю програму, потрібно цю насосну станцію передавати на баланс нашого управління водного господарства. Вона наразі відноситься до Дніпропетровського управління. Тому Дніпропетровськ, він піклується про свої об'єкти. І це вже за залишковим принципом залишається фінансування такої установи. І тому для того, щоб вона ефективно запрацювала, потрібно розробити новий проєкт, який би відповідав тим потребам. І реалізовувала б цей проєкт наша запорізький підрозділ. Які терміни реалізації? Це вже така тривала історія. Якщо ми реконструюємо те, що не виправдало себе, це буде така ж довготривала історія. Я думаю, що виходячи з цієї проблеми, нам потрібно вирішити два питання. Або ми знову ж таки розробляємо новий проєкт і проєкт облаштування насосної станції, яка буде відкачувати цю воду, або ми вирішуємо проблему зниженням рівня води, для того, щоб і забезпечити це підприємство можливою роботою і судноплавством, однак не було таких би негативних наслідків для тих населених пунктів, які вздовж берегу знаходяться. Тому це, напевно, більш питання до експертів, але вони на контролі, і ми обговорюємо це. Пані Юлія, ви є головою підкомітету з питань кримінально-процесуального законодавства та оперативно-розшукової діяльності Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Чи планується реформа кримінально-процесуального законодавства та що треба змінити у першу чергу? Те, що потрібно було змінити у першу чергу, ми вже зробили. Це ми відкатили, скасували поправки Лозового, так звані. Якщо пам'ятаєте, для того, щоб захоронити людину, потрібно було отримувати ухвалу слідчого судді про проведення експертизи розтину. І лише після висновку експерту можна було поховати людину. Це стосувалося кожного пересічного громадянина, який штовхався з такими проблемами. І ці вимоги ми вже скасували. Наразі у нас створено робочу групу, і на минулому тижні у нас було засідання за участю слідчих, прокурорів, адвокатів, представників ДБР, громадських організацій для того, що ж найперше і найголовне вони бачать, які зміни у КПК. На цей час ці пропозиції опрацьовуються, вони стосуються і проведення експертиз, і оскарження ухвал слідчого судді про запобіжні заходи під час судового розгляду справ. Вони стосуються і питання арешту тимчасового вилученого майна, і обшуку особи. Тобто такі нагальні питання. Ми їх зараз узагальнимо, на робочій групі обговоримо і підготовимо зміни до КПК. Проте я не сторонник таких, знаєте, точкових змін. Я вважаю, що якщо робити зміни, то пакетні. Да? Якщо потребує зміни КПК, то до всього КПК слід напрацювати, а не кожним законопроєктом точечно вносити в якусь статтю відповідну зміну. Зараз ми переходимо до блоку запитань від експерта. Я пропоную вашій увазі питання від регіональної координаторки громадської організації «Центр ЮАІ» Галини Азарової. Зараз все ж таки залишається проблемним, болючим і актуальним питанням для мешканців Запоріжжя – це недобудовані мости. Нещодавно до нас з останнім візитом приїжджав пан Разумков та повідомив про те, що грошей не закладено на добудівництво цих мостів. І тож питання, чи взагалі це правда, і якщо все ж таки кошти закладені, то у якому розмірі? Буквально вчора Олександр Курбаков, який є керівником Укравтодору,
розмістив на своїй сторінці інформацію про те, що вже оголошено тендер на наступний рік на будівництво мостів, і з коштів цього підприємства буде виділено певну суму на цей час. Не йдеться мова про завершення будівництва, а йдеться мова про певний комплекс робіт, який заплановано на наступний рік. А який це комплекс робіт? Це будівництво, це частка будівництва мостів. Проте в бюджеті дійсно було закладено на остаток цього року 500, здається, мільйонів. Проте у зв'язку з тим, що вони не можуть бути освоєні, ці кошти були, ми розуміємо, що вони не можуть бути до кінця року освоєні, вони були зняті і на наступний рік вони будуть використані і скеровані через дорожній фонд для виконання робіт. Тому ту проблему, що не заклали окремою статтею видатків до бюджету, вони вирішили таким шляхом. На 2020 рік Скільки коштів виділили на будівництво мостів? Та сума, яка була скерована на цей рік, на наступний рік мова йшла про 3 мільйони. Мільйони? 3 мільярди, вибачте. Проте я не впевнена, що ця сума, оскільки подавалася заявка на 5 мільярдів, чи все ж таки 3 залишиться, чи буде 5 мільярдів, це вже залежить від... Так бюджет вже ухвалений вже. Ні, через дорожній фонд. Через дорожній фонд, я ж кажу, що через окремою статтею ні, окремою ні, а через дорожній фонд – так. В цьому боці ми послухаємо запитання від виборців вашого округу. Коли буде підвищення пенсії? Мені важко відповісти на це питання, оскільки я не приймаю одноособово таких рішень. І це комплексна програма, і вона потребує виваженого підходу, вона потребує наявності бюджетних коштів для такого підвищення. Ми не можемо за незначного росту економіки значно підвищити розмір пенсій. Для цього я особисто, яке я бачила вирішення цього питання, я бачила одним з шляхів виходу – це переформатування системи оподаткування. Якщо пам'ятаєте, ми говорили про податок на виведену вартість, тобто податок, який би нараховувався на ті витрати підприємства, які здійснюються, а не на загальний валовий прибуток. Це б дозволило, по-перше, суб'єктам господарювання трішечки зміцнити себе, свої потужності, надати можливість підвищити і вивести з тіні заробітні плати в конвертах, знову ж таки, з цих заробітних плат виплачувати ПДФО. Крім того, зменшивши або надавши пільги якісь для суб'єктів господарювання, які відносяться до певних пільгових категорій, це сільськогосподарські виробники, це для комунальних підприємств, для суб'єктів малого підприємництва, ми б надали змогу все ж таки певну сферу діяльності, яка зараз знаходиться в тіні, вивести її в тіні. І це б дало базу оподаткування очевидно. Тоді ми б могли розраховувати на якесь певне реальне збільшення. Проте я не міністр економіки, я не можу прорахувати, виходячи з обсягу загальнодержавного, на яку суму ми б тоді могли претендувати. Про це ми казали під час виборів. І цього я очікувала від уряду, від нашого уряду на наступний рік. Проте ми не побачили цих змін. Я сам з Донецька, хлопці. У мене питання одне. Коли я зможу повернутися додому? Чи це найближчі часи, це неможливо? Для мене це головне. Трішечки я, напевне, не зовсім зрозуміла. Перетин кордону у нас
можливість перетину є. Повернення, ваш виборець, повернення, напевно, казав, судячи з того питання, як ми зрозуміли, коли питав у нього повернення саме в український Донецьк, Донецьк під українським прапором. Ну, ви ж бачите, що все буде залежати від того, як не лише Україна, а й Російська Федерація буде виконувати домовленості, які були досягнуті, і про що йшлася мова під час підписання цієї формули. Проте я не вважаю, що цей процес буде швидким. Дуже негативний вплив мають засоби масової інформації, під впливом яких перебувають громадяни України, які залишилися на тих територіях. Якщо ж все ж таки ми зможемо створити такі умови, щоб громадяни, які виїхали з Донецької, Луганської області, реалізували своє волевиявлення, і воно було враховано в результатах виборів на цих територіях, і вони будуть мати більшість голосів, тоді я вважаю за можливе повернення таких територій і під контроль України. Пані Юля, дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що сьогодні творча група Суспільного Запоріжжя була на виборчому окрузі номер 79, і ми спілкувалися з народною депутаткою України Юлією Яцик. А з нашими телеглядачами ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі на Суспільному.